Як ви вважаєте, чому ваша команда дозволила собі розслабитись після 3 забитих м'ячів і грати вже біля своїх воріт? Ми саме шукаємо відповідь на це питання. Ну, мабуть, вже дивилися, скільки осталося до кінця матчу, і рахунок був з великим гандікапом 3-0, тому трошки підрозслабили. Ну, потім зібралися, зловили на контратаки, коли вони грали 5-го гравця, і забили 4-й гол. Ну і вже просто до логічного кінця довели цю гру. Що для вас означає ця перемога? Як ви ставитесь до неї? Стимулює вона вас далі на роботу? Звісно, стимулює. Завжди приємно перемагати. Ми ставили цілі взяти бронзовий кубок. У нас сама старша команда у цьому чемпіонаті. І дуже приємно, що ми обіграли одних з фаворитів цього турніру. Це молода амбіціозна команда «Ягуар». І 4-1 – це дуже позитивний результат. І я думаю, бойовий дух підніме нашої команди. І наступний турнір ми будемо ще краще грати. І які плани на літо? Ну, будуть хлопці проводити вже чемпіонат в лізі. Ми будемо приймати змагання і буду організовувати пляжний футбол на кордоні. Кожен рік ми там проводимо це змагання. Також ще будемо грати пляжний футбол.